Ужгородський пологовий будинок відтепер із новим обладнанням. За кошти міського бюджету цього року в першу чергу було придбано новий ультразвуковий сканер вартістю 1,5 мільйона гривень. На відміну від свого попередника, якість ультразвукової діагностики вагітних стала набагато кращою та продуктивнішою. Це апарат експертного класу. Це набагато кращий, котрий ми мали до цього часу. Як розповідає головний лікар пологового будинку, заклад не отримував технічне обладнання практично 7 останніх років. А навіть це, що з'явилось, було результатом спонсорської допомоги з-за кордону та благодійних фондів. Ми врахували потреби кожного відділення. Це ультразвуковий апарат сучасний експертного класу. В реанімаційне відділення в операційну закуплені операційні лампи, столи, апарати штучної вентиляції легенів. Дитячу реанімацію ми закупили сучасний кювес, стойку реанімаційну. За словами міського голови, допомога пологовому будинку на цьому не закінчиться та буде продовжена і в наступному році. Ми вже в січні будемо проводити коригування бюджету, який ми прийняли в грудні цього року на 2018 рік. І ми будемо на основні напрямки перерозподіляти кошти. Тому медицина, освіта – це ці пріоритетні напрямки, на які ми звертаємо особливу увагу. Ужгородський пологовий будинок – один із небагатьох в області з третім рівнем надання допомоги. Щороку тут близько 10% із всіх прийнятих пологів є передчасними. А тому, аби зберегти життя новонародженим, без необхідного технічного обладнання ніяк не обійтись.